Сьогодні з нами на зв'язку голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. З ними будемо обговорювати всі деталі. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Доброго ранку, героям слава! Давайте про ті речі, які трапилися 8 років тому і один день. Відповідно, світ дивиться зараз на те, що відбувається, і, напевно, теж шукає собі відповіді на запитання, а як же ж так, що минуло 8 років, а ті, хто збив Боїнг 777 MH17, ще не покарані. Тобто є ж історії, які тривають, ну, значно довше, ніж те, що триває з початку широкомасштабного російського вторгнення. Оця річниця загибелі MH17 і того, як світ реагував на цю катастрофу, на цей теракт. От що ми маємо усвідомити для себе через 8 років і один день? Ну, от, власне кажучи, і висновки наші, те, що ми знали 8 років тому про те, що це Росія, це держава-терорист, що очевидно, що ніякі там ополченці чи будь-хто, якісь шахтарі не можуть користуватися складною зенітно-ракетною технікою для збиття, тим більше такого великого пасажирського лайнера. Ось це нарешті доходить до світу. І сьогодні, до речі, для того, щоб іще раз нагадати, ну це і сьогодні, і вчора, та, власне кажучи, і найближчі дні, будуть в 49 містах по всіх країнах, по всіх західних країнах, будуть проходити маніфестації і акції також з нагадуванням, що Росія – це держава-терорист. Що, власне кажучи, за ці 8 років нічого не змінилося. І її методи, як тоді, в 14-му році, та, власне кажучи, раніше ще, задовго до цього, так і зараз методи Росії не змінюються, і вона діє як держава-терорист і не лише проти урядів, але й конкретно і також проти і цивільних громадян. Ну, власне, і, напевно, ми маємо усвідомлювати, що оскільки ми є об'єктом агресії Російської Федерації, то це, ну, так сталося просто, що нам треба поставити Росію на місце і відсувати її все далі від наших територій. Напередодні вже опублікували навіть мапи з позначенням того, куди дістають зараз потенційно від лінії фронту Хаймарси, і з'явилося повідомлення, що росіяни відсувають точки, де розвантажують боєкомплект, де розвантажують нафтопродукти, ну, паливно-мастильні матеріали. Тобто вони це відсувають ще далі до тилу, туди, де, ну, поки що не достають ракети від хаймерсів. Це така серйозна логістична задача. Давайте про її деталі поговоримо, як це впливатиме на ворога, якщо вони зараз будуть розвантажувати там снаряди, наприклад, тільки в Іловайську, тільки в Дебальцевому, тільки там десь іще на півдні, де ми поки що не можемо дотягнутися. Ну так, і не лише я скажу, що снаряди, і не лише їхні склади, але їхнє командування також в тих перехопленнях, що ми бачимо, рядові скаржаться, що командування відійшло на відстань близько 90 кілометрів. І от, власне кажуть, а чим нам стріляти? Тобто, як нам можна іти рухатися в атаку, якщо у нас це відстань збільшилася фактично вдвічі, відповідно, час збільшуватиметься вдвічі, і зараз вони змушені розосереджувати на лінії фронту свої боєприпаси, свій боєкомплект, розосереджувати по різним місцям, намагатись не скупчувати в одному місці. І відповідно, що і час для того, щоб підготувати техніку і тим більше робити якісь великі наступальні дії, він, звичайно, що збільшується. І вже самі солдати, вони вже навіть не впевнені в тому, що вони зможуть ефективно проводити наступальні дії. І от зараз ми бачимо, як російське командування намагається вирішити це питання формуванням якраз от колони автотранспорту. Тобто ті автівки, вантажівки, вони мали би покрити втрачені їхні склади. Тобто, але знову ж таки збільшується час на те, щоб і завантаження, і розвантаження, і ще плюс транспортування. І тому, я думаю, ми і досі спостерігаємо вже другий тиждень те, що називається оперативна пауза. Ну, от, власне кажучи, наші хаймерси і продовжують час, чи змушують продовжувати цю оперативну паузу ворога.
Ну, власне, Віктор Трегубов – це зараз капітан Збройних сил України, а до того він був журналістом і політиком. Він пише отакі деталі, що або зараз росіянам треба вдвічі більше автотранспорту, щоб з тією ж швидкістю довозити боєкомплект, довозити постачання, довозити продукти. Ну, а якщо у них дефіцит машин, то це означає, що вони фізично зможуть довести менше, тому що плече постачання збільшилося вдвічі. От оця ситуація з транспортом. Плюс, як пише Трегубов, він лайно ламається постійно, сам жре конські обсяги пального та й просто є вразливим. Це справді настільки може бути важлива деталь для окупантів? Дуже важливо, тому що це якраз логістика, це традиційно слабке місце російської армії. Тут не може бути по-іншому, тому що росіяни діють не технікою, вони задавлюють числом. І відповідно, що вони ведуть свої наступальні дії, тобто навіть це не наступ, це витискання наших збройних сил. Вони задавлюють числом артилерії, відповідно потребують велику кількість близько до розташування позицій для того, щоб здійснювати ці масовані обстріли. І якщо немає цих складів, добре підготовлених, вже поблизу лінії фронту, змушені використовувати більше автотранспорту, з чим завжди було проблеми. От парадокс той, що в росіян з танками ніколи не було проблеми, з технікою, з гаубицями, а от з автотранспортом постійні проблеми. Це така традиційна, якби, мала увага до логістики, чим, до речі, натівські країни, вони традиційно уважно ставляться до логістики, але росіяни кажуть, що в принципі солдат і так потерпить, і так обійдеться. І ось бачимо, що застосуванням новітньої зброї не обходиться. Не потерплять, не обходиться, і є реальні проблеми в них з автотранспортом, не збільшується ця кількість, і тому навіть на свої передові підрозділи вони орієнтують на те, щоб розосереджувати склади, кажуть, що шукають житлові будинки, шукайте якісь школи, ще щось, десь в підвалах ховайте ці всі снаряди, які потрібно буде використовувати на позиціях, для того, щоб якось накопичувати достатню кількість для наступу. Тобто от таким чином намагається викручуватись російське командування, але дійсно проблема з автівками в них залишається. І тим часом, от давайте просто співставимо такі речі. Перше, ми знаємо, що росіяни відкочують від лінії фронту свої основні склади, чи то великі оперативного рівня склади з боєкомплектом та паливно-мастильними матеріалами. У них проблеми з автівками, а їхній міністр оборони Шойгу каже, що доручає окупантам наростити дії на всіх напрямках. У них оця можливість для нарощування, чи є вона, і якщо є, то завдяки чому вони можуть наростити, якщо зараз ми бачимо приблизно зворотню частину, що вони відтягуються, відкочуються і ускладнюються. Ну, точно не завдяки розпорядженням Шойгу, дуже смішні його ці такі накази, там, де він біля карти, і нагадують такі радянські карикатури, де треба наростіть, усіліть, улучшить і тому подібне, по суті нічого не сказавши. Але так, це правда, росіяни досі продовжують накопичувати, тобто, свої сили, вони б мали це зробити раніше, в них це те, що називається оперативна пауза, затягнути. Але в них іще достатньо сил для того, щоб продовжувати саме наступальні дії на нашому Донецькому напрямку. От в першу чергу мова йде, звичайно, що про Слов'янськ і зі сходу, тобто оцей напрямок Сіверська. Бахмут, Сіверськ, от по цій лінії здійснюватиметься наступ. Тобто, звичайно, що хаймерси трошки вигальмовують саме питання забезпечення передових підрозділів, але ці десяток одиниць не можуть справитися з тими великими силами, які зараз стоять, зараз вони накопичені саме по цій лінії фронту. І тому так, нам потрібно бути готовими до того, що найближчі дні, а саме ось там в проміжок там до кінця місяця, ми будемо спостерігати великий тиск. Вони будуть намагатися все ж таки витиснути нас
на Донеччині, це північ, як я сказав, Слов'янське, і схід, це, умовно кажучи, Сіверськ. І також в районі Вугільгірської ТЕЦ зберігається складна ситуація, тобто там є ризик все ж таки оточення, і тому там продовжує тиснути противник. І але далі вже, після того, як вони ще раз спробують нас витиснути, і, можливо, десь в них буде якесь невелике просування сил для того, щоб повноцінно там захопити всю Донецьку область, я би не бачив. І далі, якщо за умови збереження постачання західного озброєння, ситуація буде вже вирівнюватися. Буде вже вирівнюватися ситуація. Начальник штабу оборони Великої Британії Тоні Радакін сказав, що російська армія вже втратила приблизно 30% своєї наземної бойової ефективності. Ну, тобто на третину їхня армія вже розкрошилася об українську територію. І от питання, а з якого моменту воєначальник має вирішити, що рівень втрат уже... критичний і все, пора сушити весла. Чи для росіян такі питання взагалі не ставляться? В цьому є проблема, що воєначальники не вирішують хід цієї війни. Тобто вирішує їхнє політичне керівництво, вирішує Путін. І його заяви, в такому в стилі ми за ціною не постоїмо. Тобто його заяви, що набагато більше їхні бенефіти будуть від війни, ніж будь-які втрати. Тобто от ми вже бачимо, що в принципі мала би бути закінчена ця воєнна операція, тобто 38 тисяч вбитих. Навіть якщо вони не рахують мобілізованих з ДНР, ЛНР за людей, навіть за такого розкладу вони не виконали свої завдання, які ставили, зокрема, по захопленню України, по поваленню влади в Україні. І зараз ми бачимо, що їхні завдання, вони звужуються, тобто вони вже не говорять про всю Україну, потім про половину України. І далі вже зараз вони говорять, ще говорять про Харківську область, я, до речі, зауважу. Але за рахунок звуження ось цих своїх можливостей, за рахунок надування щок, для того, щоб вийти на якісь більш-менш прийнятні для себе переговорні позиції, вони будуть продовжувати кидати сили вперед і, власне кажучи, не рахуватися з жертвами. Тому ближчим часом я не думаю, що будуть якісь втрати, які змусять росіян закінчити цю війну. І також нагадаю, що вони все ж таки вони застосовують набагато більше артилерії, тому що розуміють, що дійсно ці втрати можуть стати невідворотніми для їхньої армії. Добре, тоді давайте поговоримо про конкретні ділянки українських фронтів. Ви вже зазначили, що скоріш за все буде продовжуватися тиск в напрямку Слов'янська, в напрямку Сіверська, Харківська область. Що там очікувати? Наскільки великий ризик уже навіть не обстрілів, а, наприклад, просування окупантів ближче до Харкова? Тому що це місто точно не почувається спокійним. Та, абсолютно правда. І навіть по тим розмовам, які в нас відбуваються і, зокрема, і сьогодні, ми бачимо, що харків'яни вже навіть звикли до цих обстрілів. І якщо обстрілів немає, то це викликає якусь незвичку, якесь побоювання, що ж там станеться наступної години. І для росіян вони вже оголосили, що Харківська область є також їхнім об'єктом, тобто що вони мають намір захопити там ці сили, які стоять на межі Харківської області, ця 144-та дивізія, вона ніби покликана би також підсилити угрупування, яке знаходиться на півночі області. Але наразі ми не бачимо, щоб вони якось змінювали свої дії і йшли більшими силами. Наразі по всій лінії, яка проходить на північ від міста, тобто з півночі, проходять обстріли. Іде розвідка, зокрема, із допомогою БПЛА, з нашого боку, з їхнього боку. Але просування ворога немає. Тобто це, звичайно, що не вирішує питання самого обстрілів міста. Тобто дійсно є і страждає місто і від артилерійської, і від ствольної
дрони, і від реактивної артилерії, постійні руйнування, великі ракети. Але попри це наші збройні сили утримують лінію фронту. Ну і, власне, давайте тоді до ситуації на півдні. Ми от уже кілька тижнів перебуваємо в такому, ну, можливо, це тільки мене стосується, але я думаю, що таке характерно і для інших людей, принаймні цивільних, що от щось готується на південному напрямку, там уже було певне тактичне просування українських захисників в напрямку Херсона, уже є історії про вибухи і в Новій Каховці, і щось у Мелітополі, не щось, а нормальне знищення великої кількості окупантів та техніки. От що ми маємо знати про ситуацію на півдні, і чи можемо ми, ну там, принаймні обережно собі в календарику запланувати, що десь через тиждень чи через два тижні наші посунуться швидше вперед? Тут тяжче сказати. Ще, скажімо так, ще тиждень назад я би був більш оптимістичний, але ситуація наразі складається така, що на південь перекинуті також значні сили для укріплення вже наявних. І тому завданням цих сил є якраз сповільнити наше просування. Я нагадаю, що дійсно саме на Херсонському напрямку у нас є дійсно просування, і дійсно ми завдаємо їм достатньо великих втрат. Тому їх підсилюють і на Херсонському, і на Криворізькому напрямку. Тобто там іде таке досить масоване спорудження інженерних споруд, тобто там і залізобетонні ці доти споруджуються, і також і колоди, дерева, тобто з дерева, і всі ці три лінії оборони, укріплення робляться для того, щоб все ж таки зупинити просування. Формально наказ ось цього групування в складі десь приблизно 20 батальйонно-тактичних груп, тобто це Херсонський напрямок, і там ще є 9 також приблизно БТГ з Криворізького напрямку, тобто вони отримали наказ витіснити українські збройні сили із новозайнятих позицій. Але поки що бачимо, що їхнє завдання самим втримати ці позиції. Але тут я би звернув увагу на постійні повідомлення, які з'являються про застосування нашої авіації на цьому напрямку, саме на південному напрямку. Бачимо, як атакували, знищили той пункт, чи командний пункт, чи опорний пункт ворога. Тобто, що це означає? Звичайно, що авіація, вона не вилітає сама по собі, тобто вона здійснює прикриття наземних операцій. І бачимо, що попри те, що ворог перекидає сили, тобто він укріплюється на півдні, попри це ми успішно застосовуємо фактично і авіацію, і сухопутні наші війська, тобто не даємо ворогу закріпитися і знищуємо його нові позиції. І це зрозуміло, але, на жаль, скінчився час оцього фрагменту мого ефіру. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що роз'яснюєте. Голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.